Oh!
Це збирання людей для царства небесного
триватиме до кінця світу. І тоді ангели винесуть на суд. Точно, ангели, не ми, люди, ангели, вони розділять усіх у церкві. Вони розділять тих, хто був у церкві лише тілом, і тих, хто був у церкві серцем. Ангели розділять нас на тих, хто вибрав Бога своїм серцем, або тих, чиє серце було далеким від Бога. Коли ми думаємо про церкву, я згадаю слова одного теолога Бога Слова. Він сказав, що важко визначити, хто не в церкві, хто точно не в неволі. Легко сказати, хто точно в цьому неволі, хто в церкві. Ці всі ті, хто через хрещення щирим серцем збирається на Євхаристію, наслідує науку апостолів, збирається в ім'я Христа в молитві, приймає таїнства, служи милосердя отримуючим сестрам та братам. Там серед них церква, Царство Небесне. Вони самі є церквою. Вони в цьому не можуть. А важко сказати, де нема церкви. Важко сказати, хто не в цьому не воді. Важко сказати, що хтось не в церкві, тому що його серце може бути близьким до Бога, якого він не знає. Важко виключити, що Христос і церква не знаєнуся серед тих, хто ні тілом, ні ім'ям не належить до християн. Наприкінці світу ці оцінку зроблять ангели. Вони побачать небо. Ангели, сестро, брате, радіємо, що ми є в церкві, що ми можемо видимо перебувати в церкві, що переживаємо таємниці Царства Небесного. Але остерігаємося з покуси, щоби тебе, замість ангелів, судити інших людей, також судити тих, хто між нами, наших близьких. Молімося за Святу Церкву, щоб вона безостанно збагачила вас яровими сповідниками Христа та випростимо Господи. Молімося за віруючих православної церкви, наших братів по вірі, які теж моляться до Бога за заступництвом Святого Володимира, щоб Господь обдарував їх своїми благодатями. Тебе просимо, молімося за керівників нашої держави, щоб вони дбали не тільки про матеріальний добробут країни, але й про духовний поступ українського народу,
Тебе просимо, молімося про мир на українській землі, за всіх воїнів, медиків, за всі служби, які допомагають. Тебе просимо, молімося за місіонерів та проповідників, щоб вони ревно несли світло Христової істини всім народам. Тебе просимо, молімося про впровадження і світло Святого Духа під час реколекції сестри Бернадетти та вірне спробування за Господом. Тебе просимо, молімося за всіх хворих, а в особливий спосіб про здоров'я Романа і збереження від повторного інсульту, а також про здоров'я його дружини Людмили. Тебе просимо, молімося за померлих, а особливо за наших предків, які страждали за віру, щоб Господь винагородив їхню стійкість вічним щастям у Небесному Царстві. Тебе просимо, молімося за нас самих, щоб ми, дякуючи Господу за дар віри, зростали у святості та чеснотах. Тебе просимо, слухай нас. Один наш народ живою вірою і життям спільним своїми заповідями через Христа Господа нашого. Господу Богу.
Саме після вечері взяв чашу і, складаючи тобі подяку, благословив і подав своїм учням, кажучи: «Беріть і пийте з неї всі, це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Пшениця на місто». Дай нам
воскресіння і вознесіння на небо, та очікуючи другого Його пришестя, приносимо Тобі серед подячних молитв цю живу і святу жертву. Поглянь, просимо, на приношення Твоєї церкви і, розпізнавши жертву, принесення якої Ти схотів умилостивитись, вчини, щоб ми пожитлені тілом і кров'ю Твого Сина і наповнені Його Святим Духом, стали одним тілом і однією душею в Христі. Нехай Він нас учинить вічним даром для Тебе, щоб ми отримали спадщину з Твоїми вибраними, насамперед із Пресвятою Дівою Богородицею Марією, зі Святим Йосифом і Пречистим Обручником, з блаженими апостолами і славними мучениками, зі Святим Бенедиктом, Святим Володимиром, Святим Шарбелем, з нашими святими покровителями і опікунами, ангелами і всіма святими на постійне заступництво, котрих перед Тобою ми покладаємо свою надію. Просимо Тебе, Боже, щоби ця жертва нашого примирення з Тобою принесла мир і спасіння усьому світу. Зміцни у вірі та любові Твою церкву, подорожуючу по землі, разом з Твоїм Словою, нашим папою Франциском, з нашим єпископом Мячеславом, з єпископським станом, з усім духовенством та з усім народом Твого володіння. Вислухай милостиво молитви Твоїх вірних, котрі з Твоїх болі предстоять перед Тобою. В милосердні своєму, добрий Отче, з'єднай із Тобою всіх своїх дітей, розпорошених по всьому світі. Прийми милостиво до свого царства наших померлих братів і сестер, наших рідних, близьких, знайомих і тих, за кого не має кому молитись, та всіх, котрі подобалися Тобі та відійшли з цього світу. Надіємося, що разом із ними ми будемо там вічно радіти Твоєю славою. Через Господа нашого Ісуса Христа, через котрого Ти обдаровуєш світ всякими благами. Не зважай на
Спавниць Божий, що бере мене світу, блаженні ті, що на трапну зуваються покликання.
Мова.